Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 200 000 розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Ну, давайте почнемо з цієї ідеї про те, що Валерія Залужного збираються відправити послом до Великої Британії. Велика Британія – один з найбільших наших союзників, ми це розуміємо. Велика Британія – це дуже важливий, навіть світовий центр, і політичний, і фінансовий, який тільки завгодно. Ну, тобто, по суті, ми не можемо вважати, що це таке, ну, заслання або синекура. Але той спосіб, у який це було зроблено, ну, багато всяких різних дискусій. Значить, одні пишуть, що це нераціональне використання воєнного досвіду. Значить, або там, що це спосіб не допустити, щоб Валерія Залужного, типу, під крило своє взяла якась, ну, наприклад, опозиція. Хоча Залужний сам ніколи не говорив про свої політичні наміри. От просто нуль є його заяв з цього приводу. Що ви думаєте про той спосіб, яким це призначення, ну, от зараз відбувається? Ну, дійсно, спосіб викликає певні питання, тому що, ну, скидається на те, що десь, ну, ледь не поставили перед фактом. Принаймні, одна з таких версій є, і ця версія, вона має право на існування. Тому що, ну, це абсолютний прецедент, ніколи в Україні нічого подібного не робилося, щоб отак публічно оголошували про подачу Агримана. Плюс, коли ми дізнаємося про історію там зі звільнення з військової служби, вона також викликає певні питання, але певні питання вона викликає не в контексті там бажання чи небажання Залужного це зробити і піти, а в контексті того, що за достатньо великий період часу людині з таким рівнем досвіду і в принципі з такими навичками, ну, просто не знайшли місця безпосередньо в військовій системі. Це дуже важливий момент, тому що, знаєте, коли ми коментуємо ці речі, ми забуваємо, що це армія. Армія має свою специфіку, і відповідно, ну, цю специфіку треба враховувати. Крім того, мова йде ж не тільки про Залужного, а за великим рахунком про всю його команду. Це, ну, мінімум за 20 людей, яким просто не знайшли зараз місце в тій структурі, яка, ну, переформатована. І вони, ну, опинилися на роздоріжжі. Їм треба чимось далі там займатися і десь себе реалізувати. Тому от багато з них почали обирати якісь собі там інші напрями. І, судячи з усього, одним з таких напрямів для Залужного може бути якраз дипломатична робота. Звичайно, хотілося б побачити, почути, точніше, його коментарі з цього приводу, але щось мені підказує, що до завершення формальних процедур, тобто коли все ж таки буде прийнято рішення і там, можливо, з'явиться вже відповідний указ президента, ми ці коментарі навряд чи отримуємо. Тому поки це більше викликає питань, ніж якихось відповідей, а ті аргументи, які наводили окремі представники влади, ну, в даному випадку дуже короткий коментар з боку президента, більш розлогий коментар з боку очільника Міністерства закордонних справ, ну, вони поки викликають більше питань, ніж дають відповіді, насправді, які хвилюють суспільство. І дивіться, найголовніше в цій історії, насправді, інше. Я думаю, що навряд чи у когось є сумніви, що Залужний може стати дуже ефективним послом. Людиною, яка, в тому числі через особистісні зв'язки, які в нього є, які він налагодив, перебуваючи на посаді головнокомандувача, він може вирішувати дуже багато питань, які дійсно є актуальними, необхідними для України. Але питання в іншому. Чи буде в нього така можливість і чи буде в нього нормальна комунікація вже на новій посаді безпосередньо з людиною, яка є главою держави? Тому що якщо цієї комунікації не було, коли він був головнокомандувачем, і в нього не було комунікації з верховним головнокомандувачем, а там розказують зараз, ну, жахливі насправді історії з точки зору там спілкування на ставках, на нарадах і так далі, ну, то де гарантія, що щось зміниться, коли він змінить посаду і буде працювати вже в Лондоні. І тому може статися так, що це призначення, воно від початку, ну, буде мертвонародженим з точки зору реалізації якихось там ініціатив, і тоді, можливо, вже Валерій Залужний почне робити більше якихось заяв, більше про щось говорити,
говорити, і ми дізнаємося про реальні процеси, які там відбуваються. Ще одна деталь. Один з українських дипломатів, я зараз просто не пригадаю, хто саме це написав, але він навіть опублікував таку, знаєте, витримочку, цитату з підручника дипломатичного протоколу, де ясно написано, що у міжнародній практиці до отримання агримана інформація про потенційного кандидата на посаду надзвичайного і повноважного посла має триматися у таємниці, тому що таке розголошення завчасне, до отримання агриману, може нашкодити відносинам між країнами. В даному випадку я впевнений, що в оточенні президента є люди, які читали подібні підручники, є люди з дипломатичним досвідом, і тим не менше оця історія. Це єдине моє припущення, що це щоб зробити кілька новин, кілька інформаційних приводів з однієї події. Тобто відправили на погодження, британці, можливо, скажуть, да-да-да, ми не проти, тому що популярність Залужного і відомість його там теж присутня. І далі це, друга вже комунікація, а потім третя комунікація. І як ви це бачите? Дивіться, з одного боку, інформаційний фактор дійсно тут присутній. Ми там розкидаємо новини, переб'ємо там інші теми, всі це почнуть обговорювати. З іншого боку, чисто з політтехнологічної точки зору, давайте не будемо забувати, що цей елемент також присутній. Це виглядає як додатковий такий, механізм тиску безпосередньо на того ж Залужного, і щоб поставити його публічно перед певним фактом, розуміючи, що він навряд чи зможе на це якимось чином відреагувати. Я чув там вже заяву про те, що він же може вийти, сказати, що він там дізнався про це з телевізора. До речі, одна з версій, вона дійсно про це говорить. Він про це дізнався з засобів масової інформації, що погодили, подали на погодження його кандидатуру, і він може отримати цю посаду. І таким чином його ставлять, таку розтяжку, тому що йому там відверто виступати проти, це дуже недобре буде виглядати, і фактично його змушують таким чином прийняти цю пропозицію. До речі, можливо, яка для нього не була там оптимальною, і про яку він реально не думав. Тому тут же ключова проблема в тому, що ми не чуємо, не бачимо його коментарів, ми не знаємо, як там воно насправді все відбувається. Тобто Офіс Президента тут має таку певну першість, він моделює цю ситуацію і веде її, мабуть, по тим напрямкам, які для офісу є вигідними. Тому дійсно це прецедент, як я казав, це порушення певною мірою дипломатичної процедури. Мені здається, тут більше навіть не інформаційна історія, а більше політтехнологічна, що просто остаточно закрити тему, і можливо нанести таким чином певний удар, в тому числі по тому рейтингу, який є у Залужного. Ми також не можемо відкидати цю ідею. Чому? Тому що на фоні там розмов про ВЛК, про відхід там з військової служби і так далі, багато хто там це коментував, скажімо так, в негативному контексті, і можливо в офісі сподіваються, що це якимось чином там обвалить той рейтинг, який є до Залужного, рейтинг довіри, і в принципі вже не буду з нього там робити якогось потенційного конкурента в майбутньому там для президента. Можливо, була і така ідея, і вона була ключовою для того, щоб вирішити взагалі це питання, оскільки звільнення так чи інакше, це всі зараз визнають, фактично, воно було пов'язано в першу чергу з поганою комунікацією і з рейтингами, які не подобалися в офісі, то не виключно, що той же офіс живе в цій же парадигмі і надалі, і всі рішення приймає виключно виходячи з цієї політтехнологічної якоїсь там необхідності, і він не стільки призначає, скільки намагається обмежити або медійно там знищити своїх потенційних конкурентів. А власне про рейтинги, рівень довіри до генерала Залужного, це одна справа, але оскільки він нічого не говорив про свої політичні плани і амбіції, таких заяв же справді не було, то цікаві деталі від свіжого опитування Київського міжнародного інституту соціології. Так от, у Залужного, про Залужного, як про можливого лідера української опозиції, заявили лише 3%. По суті, його не вважають лідером чи не вважають опозицією. 26% вважають лідером опозиції Порошенка, 17% вважають лідером опозиції Притулу. КМІС окремо наголошує, що це питання не ідентичне електоральному рейтингу. Тут питали, а хто у нас опозиція? Так от, Залужного опозицією, по суті, не вважають.
Ну, дивіться, це правильний підхід з боку громадян, тому що Залужний не виступав з ніякими опозиційними заявами. І взагалі якісь його заяви, вони не були ніколи політичними, вони стосувалися виключно профілю його діяльності. І відповідно, ну, він був представником, ну, давайте так, не влади, а більше, ну, от в військово-політичному керівництві він представляв військовий блок. І тому зрозуміло, що його не можуть розглядати як опозиційний по відношенню до всього, що відбувається в країні, тому що він країну захищає, він країну обороняє. І тому я не здивований такими, до речі, показниками абсолютно, оскільки в нього не було ніякої опозиційної риторики, то з якої причини його записувати в цих опозиціонерів? При цьому рівень довіри до нього зберігається надзвичайно високий. І коли деякі компанії моделювали, ну, якісь там гіпотетичні вибори, ну, ми бачили, що в нього насправді там дуже велика підтримка і всі шанси, наприклад, там на цих виборах перемагати. Але знов-таки все це буде мінятися і може мінятися, якщо він почне робити якісь заяви, більш чітко там покаже своє позиціонування і заявить або не заявить про свої якісь там політичні амбіції. Тому це, знаєте, ну, дуже така справа, яка змінюється. Я думаю, що ми неодноразово будемо бачити рейтинги, де ситуація буде мінятися. Бо якби, наприклад, він зараз, от гіпотетично, давайте змоделюємо, там виступив і сказав, що я там не знаю, в лікарні. Не хочу чи, в Лондон, чи... а хочу да, в опозицію. Да. Ні, ну не в опозицію. Я от дізнався про це призначення, наприклад, да, там засобів масової інформації. Я хотів би служити своїй батьківщині на посаді там військового, але мені по суті не дали такої можливості. І а потім, знаєте, за два тижні зробити знову опитування, і щось мені підказує, що в нас би з'явився новий лідер опозиції. Тому що такі заяви, вони вже б через певну призму опозиційності сприймалися. А оскільки їх раніше не було, тому це логічно абсолютно, що його поки ніяким таким опозиціонером не розглядають. А дивляться через призму, от саме як військового, людини, який там служить країні, який захищає країну і так далі. Але ситуація може змінитися, все буде залежати від того, як надалі вона буде розвиватися. Добре, ну, Петро Порошенко як опозиція тут з цим зрозуміло. Але от де і в чому опозицією є Сергій Притула? Так, в нього були політичні амбіції, він навіть на посаду мера, здається, балотувався, да, безуспішно у Києві. Він, ну, він не приховував того, що буде працювати у політиці, але от назвати його зараз опозиціонером, ну, це наші співгромадяни вважають, що все, що не влада, все і є опозиція, так це виглядає? Частково так, і це факт. Тобто, якась частина громадян, всіх тих політиків, громадських діячів, які не афільовані з владою, вони їх автоматично записують в протилежний табір. Крім того, я думаю, що з паном Притулою тут яка ще історія. Він, ну, дозволяє собі достатньо відверті заяви, абсолютно, до речі, обґрунтовані, як на мене, стосовно, ну, тих чи інших процесів, які в нас відбуваються, ну, от за його профілем в даному випадку, да, в сфері там забезпечення, наприклад, Збройних сил. І коли він говорить, що там, ну, волонтери тягнуть, волонтери несуть на собі колосальний просто тягар, закривають величезну кількість питань, які виникають, скажімо, є там у наших Збройних сил, допомагають і так далі, то значна частина громадян знов-таки це сприймає як певний прояв опозиційності. Чому? Тому що, по суті, це ж констатація безпорадності держави. Тобто там, де приходять волонтери, і там, де вони впахивають по повній програмі, ну, це, значить, держава недоопрацювала. І це факт. Тобто, держава не виконала свої зобов'язання. Тобто, ну, у багатьох громадян виникає просте питання. Ми там, ну, на третій вже рік широкомасштабної війни, багато питань закривається не державою, закривається волонтерами. Що взагалі відбувається? А де держава? Колосальні кошти, які ми там платимо, в тому числі податки, які йдуть на оборону. І тому будь-які заяви в цьому контексті, ми дістали те, ми зробили те, в нас там є чи немає в нас нормальної комунікації з владою. Вони сприймаються через призму цієї опозиційності. Тому тут логічно, що він, наприклад, опиняється серед лідерів, оскільки він представляє громадянське суспільство. А в нас, на превеликий жаль, попри величезну кількість програм, політик, про взаємодію, покращення цієї взаємодії і так далі, все ж таки дуже часто це такі протилежні категорії. Держава versus громадянське суспільство. І, на жаль, війна, вона, ну, спочатку трошки згладила ці розбіжності, але потім, коли все вже більш-менш налагодилося з точки зору забезпечення, вони тепер тільки посилилися, тому що держава, ну, не зробила правильні висновки, і вона продовжує просто ігнорувати значну кількість потреб, знаючи, що їх закриє громадянське суспільство. А представники громадянського суспільства, коли про це говорять, ну, їхні заяви звучать дещо опозиційно, ну, принаймні для більшості громадян.
Ну, тобто, все, що не влада, все і є опозиція. Добре, давайте тепер про ще один скандал вчорашнього дня, тому що у мене, наприклад, стрічка Фейсбуку складалася з двох частин. Перша – це згадки про 210-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка, різні цитати з Кубзаря і все таке. А друга – це заява Папи Римського, який раптом ляпнув, пробачте, інакше не можу сказати, що Україні треба, значить, підняти білий прапор і піти на переговори з Росією. І отут, знаєте, найулюбленіший мій коментар – від одної з дописувачок, я й не знала, що Люцифер так високо піднявся по церковній ієрархії. От це найбільше для мене описує мій стан вчорашнього дня. Що ви про це думаєте? Ну, це насправді, на жаль, історія, яка не дивує. Тому що Папа Римський, він наговорив вже багато. І говорив він, як правило, не сильно в тему. Давайте згадаємо його заяви про велику Росію, велику історію, велику культуру, про Петра І, Єкатерину ІІ. Тобто для нього вони якісь суперісторичні особистості, в яких один позитив. І він взагалі про ніякі негатив і про ті злочини, які вони творили, він якби і не знає. Тому я не здивований тим, що прозвучала ця заява. Розумієте, Ватикан так і не визначився. Знов-таки, на третій рік широкомасштабної війни він намагається бути десь посередині. Він закликає до якогось християнського смирення, до якихось там християнських цінностей, але при цьому чомусь ці цінності повинна сповідувати в розумінні Ватикану виключно Україна. Ну, тобто, розумієте, це от теза про вдарили тебе по одній щоці підстав іншу, вона чомусь в розумінні Ватикану працює виключно в бік України. Ми повинні діяти за цими принципами, а Росія буде діяти так, як вона вважає за потрібне. Але я думаю, що тут причина дуже банальна, і причина, на жаль, така, знаєте, дуже цинічна. Отой розподіл, який фактично відбувся між католицькою церквою і російською православною церквою, розподіл сфер впливу, коли зустрічався папа з відповідно людиною, яка називає себе там патріархом цієї церкви, і вони по суті поділили світ, принаймні в контексті там православ'я і католицизму. Святий Престол він дуже детально дотримується тих угод неформальних, до речі, тому що вони не були інституалізовані в вигляді якогось документу. Але вони явно про це говорили дуже серйозно. Він з великою, мабуть, повагою ставиться до тих домовленостей. І в їхньому контексті Україна фактично вся повністю віднесена до сфери впливу Російської православної церкви. І звідси такі заяви, що оскільки ця сфера впливу не наша, значить, хай вони там якось замиряться, тільки би не воювали і не заважали нам займатися якимись іншими питаннями. Тому що ми тут повинні увагу на це відволікати і якби вирішувати ці проблеми. Розумієте, якби в нас в Україні було набагато більше римокатоликів. От, до речі, фактор греко-католиків, він, на превеликий жаль, не діє так, як він повинен діяти. І була навіть, відповідно, вже не один раз реакція греко-католицької церкви, яка сама шокована подібними заявами, і яка була шокована тим розподілом, і вона не розуміла, що відбувається, як взагалі так можна. Так от, якби в нас, можливо, було більше римокатоликів, Ватикан вів би себе по-іншому. А оскільки їх не так багато, вони вважають, там же якби не наші єдиновірці, то там росіяни, вони там головні, то хай вони і розбираються. А головне, щоб не стріляли, швидко замирилися і дійшли до якоїсь там згоди. Добре, у нас тут через тиждень, у них точніше, за перебріком, через тиждень перевибори Путіна. І отут цікаво, що робить так звана їхня опозиція. Ну, по-перше, для мене це було шоком. Я не знаю, як люди взагалі таке в своїй голові вміщують. Але вже є фоточки, значить, маленька баночка та може, мілілітрів на 50, на 100 максимум, да? І там написано 06-03-24-АН, і це земля з могили Навального. І вже хочуть це продавати. Вони вже хочуть розтягнути Навального на мощі, умовно кажучи. Ну, і це одна штука, яка в мене в голові не вкладається. А друга, що вони таки закликають так звану опозицію рівно о 12-й прийти і там проголосувати чи зіпсувати бюлетень. Але ж це все маячня, тому що це якраз легітимізація Путіна через явку. Ну от все, інакшого ж немає. Вони взагалі не здатні до того, щоб чомусь навчитись. Ну, дивіться, землею я не здивований, але що ми хочемо від країни, де тіло лежить в мавзолеї, і його ніхто звідти не прибирає.
розумієте. Ну тому було очікувано, що в них якась фетижація почнеться із цією історією. Ну вона почнеться, але я думаю, швидко закінчиться. А з приводу тих їхніх дій на виборах, ну вибачте, це найбільш тупіша ідея, яка тільки могла виникнути, тому що це дійсно те, що потрібно насправді Путіну. Ми прийдемо, ми покажемо відео натовпу, який там подивиться один на одного. До речі, цей натовп там всі перепишуть, сексоти, які будуть стояти, фотографують, записують на камери, люди там подивляться один в одному, скажімо, в очі, а потім будуть приймати якісь проблеми. Але головніше навіть не в цьому. Найголовніше, що все це знімуть російські державні медіа, але вони все подадуть як натовп людей, які прийшов голосувати за Путіна. Тому що Путіну насправді по барабану, скільки там за нього проголосує, йому намалюють стільки, скільки треба. Ключове завдання, і це визнають російські політтехнологи, всі про це знають, на сьогоднішній день це організувати максимально високу явку. В них повинна бути картинка по всій країні, по всій абсолютно країні, оцих натовпів, які стоять, які хочуть віддати голос за фюрера і які його підтримують під час війни. І опозиція, так звана, вона просто цьому підіграє, що наводить, на певні сумніви щодо їхньої реальної позиційності. Тому що це найдурніша ідея, яка могла в них з'явитися. Вони навпаки повинні закликати до максимального ігнорування. Ну або якщо ви вже хочете про себе нагадати, то робіть нормальні мітинги, після яких вас будуть затримувати, але ви принаймні прийдете з якимись плакатами, покажете, що ви проти, і відповідно картинку цю не зможуть зняти. Але вони вирішили такий флешмоб влаштувати, поставити собі чергову галочку і потім ще, до речі, продати цю ідею деяким західним урядам, що дивіться, бачите, ми працюємо, ми опозиційно боремося, дайте більше грошей, тому що на лайки в Ютубі не вистачає. І я сьогодні вже говорив, що редакція «Інформнапам» виклала своє дослідження про якусь неймовірну на сотні різних медіа по всій Західній і Центральній Європі, найбільша кількість у Франції та Німеччині, але не лише там, свіжо створених за останні пару років так званих багатомовних медіа, які в один голос майже ляпають російську пропаганду, критикують поганий Захід, погані Сполучені Штати Америки і погане НАТО. Вже є це дослідження і українською, і англійською мови, вже передали це нашим партнерам, але вичищати ці авгієві стайні, мені здається, це така дуже складна справа. Вона довга, але об'єктивно Заходу це прийдеться робити. Деякі країни це вже почали, і в них непогано виходило, і тепер вони отримали додаткову, мабуть, інформацію, і в межах діючого, до речі, законодавства, яке діє в Європейському Союзі, вони без проблем можуть боротися з цією пропагандою, і можуть закривати все те, що створювали росіяни. Але тут треба розуміти, що десяток знищать, вони там два десятки створюють. Тому це перманентний процес, і цей процес, він повинен ніколи не закінчуватися, і повинен активно продовжуватися. Добре. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, шановні, з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Говорили про найважливіші політичні і геополітичні аспекти нашого життя. Справді, дуже дивна історія з військово-лікарською комісією і способом, яким Валерія Залужного планують призначити надзвичайним і повноважним послом у Великій Британії. Ну і скандал з Папою Римським – це те, що вчора теж так сколихнуло трошечки. Зараз пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.